Крадії сидять в законі, так як і сиділи. Діти ж гинуть на війні, мами посивіли. Знов майдани, чисту кров, випити бажають. Тільки волі душі наші, та й не відчувають. Тільки щось на Україні сумно, мов в могилі. І слова ті владні нам, як кістки немилі. Дайте волю козакам, нову зброю в руки. Тоді хлопці завдадуть вороженькам муки. Досить з підлими кнурями мінські зради грати. Та вкраїнців по світах з торбиною гнати. Сором, сором. У віках Україна мати ще не знала отакого. Тяжко споглядати. До державної землі руки простягають. То за що ж воюють хлопці? За що погибають? Чи ж не чутно вам в душі розумного слова? Чи закрили очі гроші, діжечка дубова? Ой, не знаю. Сумно, гидко. Любу Україну захопило щось вороже, тягне в домовину. Тільки вірю, тільки знаю, правда силу ще від роду має. Тож розправить орел крила в зеленому гаї.